В ритмі сучасного життя, коли у людей постійно не вистачає часу, досить актуально постає питання збереження та відновлення як фізичного, так і психологічного здоров'я. А як відомо, однією з головних умов успішного лікування є правильна та своєчасна діагностика роботи систем людського організму. Розповісти про роботу відділення функціональної діагностики Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка погодилась його завідуюча Віра Лєта. Наше відділення проводить обслідування з функціональної діагностики, з нейрофізіології і обслідування СУЗІ. В відділенні працює 4 доктора. Всі доктора мають категорії, всі доктора проходять курси, мають ліцензію на право працювати в нашому відділенні. І в відділенні також всі медсестри мають вищу першу категорію. Тоже всі мають ліцензію на право працювати. Минулого року відділення функціональної діагностики прийняло на 11 455 пацієнтів більше, ніж у 2010-му. Причини звернень у всіх різні, але всім була надана необхідна допомога. Черепно-мозкові травми ми обслідуємо пацієнтів, опухолі, сосудисті заболівання, врождені заболівання. Це у нас йде поток з нейрохірургії. С неврологии идут инсультные, постинсультные, люди с нарушением, сосудистыми нарушениями. Эти пациенты тоже обследуются у нас. Психиатрия, все судорожные синдромы, эпилепсия, вот это вот что касается деток, все нарушения функции нервной системы, все детки тоже обследуются у нас стационарно. Также у нас обследуются по направлениям амбулаторные больные. Функціональна діагностика – одна з тих областей медицини, які розвиваються найбільш активно. Причиною тому служить бурхливий процес впровадження новітніх розробок і комп'ютерних технологій, що веде до вдосконалення методик дослідження людського організму. Зараз у нас комп'ютерні програми, комп'ютер всі ці числа видає, все обсчитує. І час обслідування на пацієнта гораздо менше. Іменно не обслідування, а на саму розшифровку заключення гораздо менше, тому що всі цифри є. Одним із методів діагностики, який застосовується у відділенні, є комп'ютерна електроенцефалографія, що використовується для встановлення функціонального стану головного мозку. Цей метод применяється для діагностики судорожного синдрому, черепно-мозкових травм, об'ємних процесів і сосудистих заболівань. У відділенні проводять також дуплексне дослідження судин, яке дає достовірну інформацію про їх стан, дозволяє встановити або підтвердити діагноз. І не головніше – допомагає правильно спланувати подальше лікування. Більше всього ми займаємося обслідуванням сосудів шиї, які нам дозволяють виявити навіть на начальних стадіях атеросклероз сосудів. Можна виявити перші признаки сахарного діабету, тобто діабетичну ангіопатію. Можна виявити признаки гіпертонічної ангіопатії, метаболічної і так далі. Тобто будь-які проблеми з судами можна виявити при такому дослідженні. Для визначення причини походження головних болів застосовується метод діагностики стану судин головного мозку. Називається реоенцефалографія. Це дослідження проводиться при сосудистих заболіваннях. Проводятся у деток, у взрослых, при вегетососудистой дистонии, при гипертонической болезни, при черепно-мозговых травмах. Спеціалісти відділення мають можливість отримати дані про порушення функції серця завдяки використанню системи електрокардіографії. Тут у нас хороший комп'ютерний апарат, дуже велика пропускна способність пацієнтів. Фактично апарат дає всі параметри, доктор тільки пише заключення. Лікарям відділення доступний також зовсім новий метод – діагностики нервово-м'язового апарату. В основному це обслідуються больні нейрохірургічного профілю і неврологічного. Сучасна медична апаратура дозволяє виконати дослідження на найвищому діагностичному рівні та вжити відповідних заходів. Тож пам'ятайте, своєчасне звернення по допомогу полегшує процедуру лікування. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини телеканал «Смарт».